Нам думається, що Хортинг як система національного виховання найкраще сьогодні підійде, переможніше буде крокувати, якщо вона перш за все буде втілюватися в козацьких класах, в козацькій спільноті. Діти хочуть мати дуже серйозні чинники для свого розвитку, а їм подають такі прекрасні речі, як Хортинг, як не тільки єдиноборство, а як спосіб життя.